Переддень весняного жіночого свята 8 березня в конференц-залі адмінбудівлі зібрались керівники Балтської об'єднаної територіальної громади, Балтської районної державної адміністрації, районної ради та жінки. Представники всіх галузей господарства, культури, освіти, медицини на зустріч в новому форматі, щоб обговорити в дружній атмосфері шляхи подальшого розвитку Балтщини. Адже жінка – це не лише мати, дружина, сестра, а й надійний, відповідальний професіонал, творець життя. Шановні друзі, доброго дня! Ми всіх вітаємо в цій залі. Я думаю, що ви звернули увагу, що, мабуть, вперше ми пропонуємо дещо інший формат святкових заходів, пов'язаних з 8 березня. Я добре для себе розумію, що, я думаю, мої колеги з цього приводу зможуть підтвердити, що я думаю, що всіх жінок, які дійсно достойні, я думаю, що не вмістила б жодна зала. Тому ми саме спробували, можливо, в такому форматі вперше спробувати поговорити. Знаєте, в цьому житті нам багато чого не достає. Я думаю, що ви підтвердите мою думку, що іноді нам не вистачає якогось життєвого моменту, щоб ми просто зупинилися, можливо, повернулися назад і поговорили про якісь речі, які нас постійно супроводжують. Адже темп та ритм життя сьогодні надзвичайно швидкий. І я думаю, що на робочих місцях своїх, навіть в сім'ї, нам іноді це важко зробити, коли ми можемо просто сісти за стіл і проговорити про звичайні речі. Саме тому ми сьогодні запропонуємо вам це зробити. Я думаю, що ви погодитесь. Ми хочемо спілкування сьогодні. Ми сьогодні практикуємо і на рівні району, і на рівні міської ради зустрічі з людьми. І це відбувається в селах, це відбувається по мікрорайонам нашого міста. І я можу сказати, що ці зустрічі, як правило, проходять в такій домашній атмосфері, коли ми можемо спокійно поговорити про якісь речі, які нам дуже близькі. Не тільки про розвиток міста, це можливо бути якісь речі, не тільки пов'язані з розумом, а якісь душевними моментами. Це дуже принципово. Сьогодні спробуємо максимально піти від офіціозу. Ми спробуємо проговорити про, перш за все, про наше життя, життя органів влади, які вони очолюють. А після цього, я так думаю, що кожному з вас, принаймні, знайдеться, що сказати і в контексті цієї розмови. І, можливо, щось абсолютно про інше, що вас сьогодні або турбує, або що ви хотіли бачити, можливо, в нашій громаді, в наших селах, в селах нашого району, а, можливо, і в нашій країні в цілому. Тому я зараз з задоволенням буду пропонувати слово нашим очільникам нашої громади, нашого району. Тому, Сергій Сергійович, прошу вам і починати. Об'єднана громада, суті, заключається не стільки для мене вже сьогодні, в 18-му році, не стільки в тому, що ми багато що разом всі робимо, а потрібно ставити акцент на ті речі, які не пов'язані з бюджетом, з інфраструктурою. Принцип об'єднання заключається в тому, щоб знаходити якісь точки росту, спілкуватися з людьми по різних форматах. Тому і прийняли таке рішення проговорити і шукати і моделювати вже в цьому році такі форми роботи, які б вже потім забезпечувалися і об'єднували людей. Об'єднували людей по різних напрямках. Там по будівництву, по благоустрою, одна складова. Інша складова по суспільному життю, тому що не завжди на все потрібні кошти, ресурси, яких загалом завжди не вистачає, а провести якісь спільні заходи, поговоритися, поспілкуватися і подумати, як підправити ту або іншу соціальну складову на території нашого міста, наших сіл, нашого району. Це є дуже важливо. Я підтримую Сергія Сергійовича щодо того, що сьогодні нам треба об'єднуватися всіма. Ви представляєте різну сферу життя нашого району, міста. І я думаю, тільки в діалозі ми можемо знайти якісь такі моменти, які ми не можемо в такому поговорити ракурсі, я б сказав би, по-домашньому. Тому що завжди є якісь, нам так життя постали, протоколи, доповіді і так далі. Я хотів би і завжди говорив, що хочу спілкуватися незалежно від статусу, незалежно від рівня життя, хотів би відкрито, дивлячись в очі, спілкуватися. Не секрет, що жінки в нас – це є моторчик життя чоловіків. Ви завжди нас підтурлюєте на якісь такі подвиги, рішення. Тому, я думаю, ми сьогодні поспілкуємося з вами
почуємо вас, десь виправимося, десь пояснимо свої дії. І я думаю, що і впевнений, що такі зустрічі ми будемо проводити все частіше. Предлагаю все-таки не забувати, що ми зібрались накануні прекрасного весеннього праздника «Женщин, любви», Міжнародного дня 8 марта. Проблему вже очертили. Я все-таки хочу поздравить вас з наступаючим праздником. Знаете, современные женщины, они способны на все, и вы прекрасно тому доказательство. Вы участвуете в политической жизни, вы участвуете в общественной жизни нашего района, нашей громады. Вы работаете в сфере образования, медицины, защищаете Родину, участвуете в жизни армии волонтерскими движениями. И, конечно же, накануне этого праздника хочется пожелать вам всем уважения в коллективе, доброты от окружающих людей, любви в семье, семейного благополучия, всего вам самого наилучшего, здоровья. Ну, а если будет крепкое здоровье, то тогда уже будем решать проблемы вместе. Спасибо. С наступающим. Хочу всіх привітати з 8 березня і побажати, щоб ми всі були на своїх робочих місцях, і де б ми не були завжди з людьми, щоб ми були чуйними, добрими, щоб дійсно ставилися до людей так, як хочемо, щоб до нас ставилися. Пригадала слова неперевершеної Ліни Костенко. Буває так, іде людина по землі, і зазирнешся до неї, бачиш, що вона йде так, наче несе букет квітів. І половину цих квітів віддає тобі. І тоді на душі стає так тепло, так приємно. І наче наша земля стала на промінчик теплішою, на промінчик щедрішою, на промінчик добрішою. Дійсно, нам, можливо, не вистачає позитиву. У нас багато дуже доброго, у нас прекрасна наша громада. Ми починаємо ось так спілкуватися з дітьми, підростаємо разом проєкт з учнями. Іде спілкування з учнями, наші керівники громади, керівники району виїжджають, говорять. Причому так, вчителі виходять за двері, а спілкуються тільки з дітьми. Вчителів зовсім немає. От, іде спілкування з загальноосвітніми учнями, загальноосвітні шкіли, іде спілкування зі студентами. Потім і далі іде спілкування із громадами на мікрорайонах, окремо на підприємствах, іде спілкування із громадами сільськими, йдуть звіти. Ми спілкуємось, ми говоримо, але дійсно не вистачає у нас все-таки позитиву. Чомусь загострюється більше увага на негативні речі. Нам треба говорити, щоб все-таки не все так погано. В нас багато прекрасно, в нас багато чудово, в нас прекрасна громада. Ми радіємо, коли нас був рекорд України. Ми раділи, коли нас буквально ось навіть ветерани провели разом із пенсійною, із організацією інвалідів. Чудове свято, самі найстарше покоління, нума бабусі, вони зарядили всіх. У нас таких свят дуже багато. Прекрасно представився наш район на виставці в Одесі. Ми дивимося, коли зараз, дякуючи соціальним мережам і засобам масової інформації, ми все це бачимо, ми радіємо. Радіємо сімейним традиціям, і ми повинні оце передавати сім'ї, передавати нашим дітям, щоб вони теж йшли гідним нашим життям. І Україна прекрасна, ми її любимо. І доказати, що ми все-таки настоящі патріоти. Людина, обнімаючи батьків, вона стає спокійною. Обнімаючи коханих, людина стає щасливою. Обнімаючи друзів, вона стає щедрою. Обнімаючи дітей, вона стає доброю. Обнімаючи близьких, вона стає відкритою. А обнімаючи життя, вона стає мудрою. Так я хочу побажати, щоб ми були і щасливі, і відкриті, і добрі. І мудрі разом з тим. От тоді в нас буде все гаразд. Я дуже рада, що запросили. Хочу сказати, що дійсно не вистачає в кожній громаді, мабуть, і отої такої дружби, отої, сказати, такої того єдиного цілого, що воно має бути в кожній домівці, в кожній громаді, в кожній сім'ї. Хочу сказати, що кожен із нас на щось надіється, про щось мріє, чогось чекає. І сьогодні ось цей чудовий весняний
день. Я хочу привітати всіх вас із наступаючим 8 березням, побажати всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, удачі, сімейного затишку. І завжди дивіться уверх з вірою, назад із вдячністю, в сторони, по сторонах з любов'ю, а вперед з надією. І я думаю, що в нас буде в Україні, і в нас, в нашому районі, і взагалі у кожній сім'ї буде тільки радість, благополуччя і удача. Миру вам, щастя і святом. Дякую. Жінок, які тут і яких немає, зі святом наступаючим 8 березня. Хочу вам побажати здоров'я, кохання, бути коханими, кохати, на роботі, щоб все було гаразд. І дуже важливо прийти на роботу і отримати задоволення від своєї роботи. Дякую нашим керівникам за нові проекти, які ми проводимо в школі, дуже цікаві. Запрошую вас усіх на всі наші заходи, приходьте, у нас цікаво, у нас весело, дітки задоволення. Останній проєкт, який я була безпосередньо задіяна в ньому, сама його проводила, це спільно з будинком культури, проєкт «Дорослішаємо разом». Я отримала дуже велике задоволення від цього, тому що я дивилася в ці очі цих дітей, які, можливо, не вперше, але бачили музичні інструменти, навіть спробували себе в ролі музикантів. Тому це дуже цікаво, і я бажаю, щоб ми продовжували наші проекти, можливо, нові, і далі працювати з дітьми, тому що мені це дуже цікаво. І я вам бажаю, кожен на своїй роботі, хто з чим пов'язаний, отримувати велике задоволення. Один із проєктів музикальної школи, вона там називається «Музична вітальня». Колектив музикальної школи робить шикарнішу програму на 2 години з кінопостановками, з режисурою, а зал пустий. От пригласили 50 чоловік, прийшло 10, всім накрили столи. А реально прийшло 10, тому що всі останні не привикли ходити. Нам треба навчитися і привикати, і я ламав, і буду ламати ту систему через різні форми засоби і інше. Вместе з Олексієм Анатолійовичем, Іваном Васильовичем, ми будемо ламати те, що можна однозначно поламати, направлене на те, щоб люди ставали розкованіше. Там такий об'єм позитиву виходить. Дуже важливо, коли хочеться йти на роботу, коли робота приносить задоволення. Кажуть, що вчителі і лікарі повинні бути від Бога. Лікарі калічують тіла, якщо вони не від Бога, а вчителі калічують душі, якщо вони не від Бога. Дуже хочеться сказати вам, висловити вам подяку за те, що ви нас розумієте, допомагаєте нам. Жінкам хочу побажати отримувати задоволення від своєї роботи, бо це дуже важливо, тому що коли ти отримуєш задоволення на роботі, ти приходиш додому, ти піднесений, щасливий. Коли тебе розуміють вдома, підтримують тебе і розуміють, що ти живеш своєю роботою, це дуже важливо. Коли є поєднання, порозуміння і вдома, і на роботі, це 100% успіху твого як особистості. Тому бажаю жінкам розуміння, любові, надійного тилу вдома і на роботі у особі наших керівників. І щоб дітки радували, батьки подовше жили і усмішок на ваших лицях. Святом наступаючим вітаю. Олександровне, спасибо за тепле слово. На самом деле, ми, як ніхто, знаємо, наскільки вам на вашому участку тяжело, і наскільки багато у вас проблем. Я розумію, що ви слегка преувеличили хороші слова в нашу сторону. Ми відробили. Так, ми відробили. Ми сприйняли це як намек, ми відробили. За сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання посадових обов'язків, відданість обраній справі та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня нагороджується Будзила Наталя Олександрівна, головний спеціаліст відділу освіти Балтської районної державної адміністрації. Знаєте, мені сьогодні надзвичайно приємно знаходитися в цій залі, адже кожна із нас представляє свій колектив, і ми розуміємо, що ми тут уособлення жіночності. Тільки жінка розуміє, як важко кожного дня
повсякденне життя преодолівати, переходити всі бар'єри, які стоять на нашому шляху. Да? Скільки потрібно сил для того, щоб вдома підняти родину, да? Нагодувати сніданком, зібрати дитину в школу і прийти на роботу, відкинути всі якісь хоч труднощі битові і гарно виглядати, гарно сміхатися, виконувати свої обов'язки. Потім ми приходимо знову додому, нас чекає наша родина, і ми вже любляча дружина, ми вже гарна мати, і тільки жінка знає, які стоять за цим секрети. І давайте, любі жінки, нікому не будемо виказувати наші секрети, будемо завжди посміхатися, будемо завжди гарні. Я цього бажаю вам всім від душі, і гадаю, що тут вже казали, виступали від різних ролей жінки, а я хочу сказати, як мама, що для кожної жінки дуже важливо, коли дитина її щаслива, усміхнена, коли в неї все гаразд. Так? Коли гаразд все у наших дітей, ми теж радіємо і у нас з'являються крила. Тому давайте завжди залишатися такими гарними, усміхненими, як сьогодні. Зі святом всіх! Знаєте, я декілька днів тому назад, можливо, ну, на жаль, а можливо, на щастя, стикнувся з людиною, яка присутня в цьому залі. Це лікар Наталя Сергіївна. Як лікар, можливо, бачення як лікаря, да, сьогоднішньої ситуації, ну, свої думки. Міський голова делает дуже багато в плані того, що улучшилось фінансування, нам добавились методи обслідування. Це нам дуже допомагає зараз во многом в діагностиці і улучшає і методи лічення, і вибір методу лічення. Несмотря на це, у нас все одно сохраняється дуже багато проблем в плані увеличення сосудистих заболівань, мозкових заболівань. Поэтому хотілося б, звісно, уже та, мабуть, більше як просьба, отримати все-таки більше финансирование, может быть, каких-то медикаментов. У нас есть незащищенные населения, которые не могут себе что-то позволить, хотя бы минимальное. Но в остальном, конечно, с нашей стороны, со стороны здравоохранения, мы очень за последнее время много получили, очень многого достигли. Поэтому хотелось бы, конечно, дальше развиваться, не останавливаться на том, что уже достигнуто, и в остальном будет все хорошо. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы дальше нас поддерживали администрация и помогали в дальнейшем развитии нашей больницы. А в остальном хочу поздравить наступающим 8 марта женщин, пожелать всего самого хорошего, а главное – здоровья. Спасибо. Сьогодні ми в той час, коли треба змінюватися, змінювати форми спілкування, змінювати форми надання послуг, змінювати форми доступності послуг до населення. І, мабуть, це на сьогодні така найбільш для всіх гучна тема, що пенсійний фонд реформується. Так, але ці всі реформи направлені лише на те, щоб наблизити послуги до населення. Користуючись можливістю, я хочу сказати, що от ми розпочали з районом працювати виїзди на села. Олексій Анатолійович скаже, що наш спеціаліст завжди присутній на всіх виїздах. Так, минулого року ми з громадою навідали всі віддалені села. І так як тут на сьогоднішній день є представники і громадських організацій, і установ, і підприємств, я пропоную вам, якщо в ваших колективах є така потреба, запросити працівника пенсійного фонду до себе. Навіть якщо нас буде слухати 5-3 людини, які зацікавлені в цьому. Будь ласка, звертайтеся, телефони всі є. Ми домовимося про час, про день, коли вам зручно, коли нам зручно. Ви надасте перелік питань, тому що це дуже, у кожного є своя специфіка. Так? Медицина – це свої пенсії, скажімо так, державна служба – це свої пенсії, потреби інвалідів – це зовсім на сьогодні інша тема. Так? Ми згодні вислухати всіх і доступно надати інформацію кожному. Тому ми вас закликаємо до співпраці з цього плану. Плануємо
з квітня з громадою розпочати. Надамо Сергію Сергійовичу наш графік, пропозицію сумісної праці. Це щодо роботи нашого пенсійного фонду. А щодо особистого, так як я зрозуміла, тут хочуть почути нашу думку. Ми жінки, ми всі гарні, ми всі чіпуримося, ми чіпуримо свої оселі. У нас цього року теж нова тема – це тема поводження з сміттям. І от дивлячись на все це, якщо людина живе в частному секторі, її, мабуть, проще, вони якось там щось роблять. А живучи в великих домах, якщо є можливість, можливо, попробувати встановити бокси для пластику. І якщо навіть я вдома сортую сміття, я не можу його нікуди подіти. Це якщо хотіли почути нашу думку як жінок. Хоче бути чіпурними не лише зовні, не лише в своїй особистій квартирі, але в нашому місті і, по-перше, мабуть, в душі всі. Так? Хочеш змінити світ – почни з себе. Всіх жінок святом. Сьогодні ми вчимося як державні службовці або люди, які надають певні послуги, ті самі двірники. Вони теж вчаться, і ми вчимося свою послугу надати більш таким чином, що вона була комфортна і їй було комфортно отримати. Вважаю, що нам сьогодні ще треба навчитися цю послугу і брати. Коли ми в такому там демі будемо жити, то я думаю, що Україна вийде на той шлях, такі порозуміння, єдності, і буде жити краще, тому що коли як зауважували, що заходять сьогодні наші люди, які отримують ці послуги, заходять уже в невнастрої, і чиновник там, чи хто надає цю послугу, теж в невнастрої, бо він надивився телевізора. І тут виходить такий колапс. От коли ми будемо і надавати, і брати ці послуги, все буде, я думаю, добре. Хочу привітати всіх жінок зі наступаючим святом, всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Ми були задіяні в антитерористичній операції. Там, де ми були, ну, там не дуже так було опасно, як скажемо так. От, бачили, як люди живуть. Тобто у нас в нашому місті дуже гарно. І ми, мабуть, найщасливіші. От приїхати сюди, на рідну землю, це щастя. І у нас найкращі люди. От. Я хочу подякувати міському голові нашому, головам громад, за те, що нас запросили, за те, що не забули. Пам'ятаєте, знаєте, що ми є такі. От. І я від всіх жінок-військовослужбовців, від нашої частини сусідньої. Хочу привітати всіх громадян нашої Балти з наступаючим святом. Щастя вам, здоров'я і мирного неба над головою ще раз. Дуже дякую. Я хотів вам представити людину, яка перша медсестрою пішла на фронт. Я хочу поздравити всіх жінок, пожелати добра, міра, пожелать любви, уважения друг к другу побольше. И не забывать, конечно, про тех девочек, которые находятся, защищают нас. Ну, о плохом не будем, будем о хорошем. Мира и добра всем. Хочу пожелать, конечно, поздравить всех женщин тоже с наступающим праздником. Самое главное у нас здоровье, положительных эмоций, хорошего настроения. Быстрее окончание войны, внимание от мужчин, цветов, подарков, всего самого хорошего. Декілька років назад я для себе відкрив Юрія Нагібіна. Можливо, я вам дуже рекомендую. Там настільки цікаві і життєві історії, що я, чесно кажучи, просто запоєм його прочитав, там є що читати. От невеличке оповідання. 41-й рік, червень місяць, випускний в школі. І від автора, скажімо так, Юрія Нагібіна, це оповідання. І до нього підходить його однокласниця, яку звати Женя Румянцева. До речі, так на оповіданні називається Женя Румянцева. І вона йому признається, що всі ці роки в старших класах вона його кохала. Він був дуже їй симпатичний. Для нього це було відкриття, тому що в нього були дещо інші симпатії по життю. І
Він, чесно кажучи, ну, був і здивований, і ну, якісь такі, можливо, пережив свої внутрішні відчуття. І вони домовилися, що рівно через 10 років вони зустрінуться. Зустрінуться біля арки Большого театру, там навіть коло 5-ї, саме там 5 червня на 17-ту годину. Пройшло трошки часу, розпочалась Велика Вітчизняна війна. Він знав, що вона попала в училище, яке готує льотчиків. Вона попала в якусь ескадрилю, а в 44-му році він прочитав, що вона загинула. В газеті «Правда» була написана стаття. Вона там таранила німецький літак і ціною свого життя там спасла багато людей і ну, пішла на самознищення. І ось в 51-му році, але домовленість залишилась. І от в 51-му році, 5 червня, він надів гарний костюм, кроватку, купив букет квітів і пішов на зустріч до 5-ї колони Большого театру на 17 часов. Він пристально дивився в обличчя всіх жінок, і йому навіть здавалося, що він пізнавав її, як вона біжить до нього. Зрозуміло, що вона не прийшла, тому що вона дійсно загинула. Але таке внутрішнє відчуття відповідальності і збереження того кохання, яке відбувалося 10 років тому назад, внутрішнє відчуття емоцій цієї людини і ну, все, що інше ви додавите, я думаю, сьогодні спонукає нас все-таки говорити про те, що крім того, що дійсно треба багато там і робити, є якісь багато професійних речей, але відчуття кохання, відчуття відповідальності, відчуття стосунків один до одного, вони, мабуть, все-таки вічні, і до них дуже, дуже треба бережно відноситись. І перш за все в своїй сім'ї, до свого найближчого оточення, своїх жінок. Нещодавно, наприкінці, точніше, минулого року, мені довелося в відрядженні побувати і зустрічатися зі своїми колегами, секретарями міських рад, ну, досить таки крупних обласних центрів нашої України. І в одній із вечірніх зустрічей, коли ми просто в кафе зустрічалися, спілкувалися, обговорювали різні тематики, ми почали, хтось спитав, а у кого скільки депутатів жінок в міських радах? І знаєте, я була здивована, і всі здивувалися, що практично в усіх міських радах більша частина була чоловіків. І лише в нашій громаді, як виявилось, 55% жінки. Ну, серед всіх це був найбільший відсоток жінок. І я так собі подумала. І зараз ось ми сидимо, всі сфери, які б ми не взяли, у нас гендерна політика витримується на досить такому високому рівні. В яку сферу не візьмись? Навіть ми бачимо, що вже і Збройні Сили України теж масово поповнюються жіночою статі. Ну, якщо і подумати, в будь-яку сферу, яку не візьми, лікарі, вчителі, ну, будь-де, навіть в міській раді, навіть серед депутатів, та й на заробітки, якщо вже чесно казати, більшість, хто їздить, жінки. В яку б сферу ми не взяли, практично більша частина завжди жінки. То не така ми вже і слабка стать, точніше, така сильна слабка стать. То в сьогоднішній день мені хочеться побажати, щоб гендерна політика, скажімо так, витримувалась не тільки на рівні нашої громади, а кругом. Тому, коли дехто каже, що ось десь порушуються жіночі права, що чоловіки превалюють в своїх правах, мені навіть, чесно кажучи, чудно це чути. Ну, що хочеться побажати? Дорогі наші жінки, любіть, кохайте, будьте сильними, але не забувайте бути слабкими. Весняного вам настрою, побільше радості. Нехай ви і ваші рідні будуть здорові, наснаги вам в усьому і в подальшому нових зустрічей нам всіх. Удачі! Зі святом! Перед день жіночого свята 8 березня жінки не лише ділилися своїми думками про те, як зробити життя кращим, більш досконалим, а й дарували присутнім свої улюблені вірші та анекдоти. Оскільки тут зібралися не жінки, хочу зачитати. Не тратьте жизнь свою на тех, кто вас не ценит, на тех, кто вас не любит и не ждет, на тех, кто без сомнения вам изменит, кто вновь пойдет на новый поворот.
не тратьте слез свои на тех, кто их не видит, на пыль в глазах и благородный пол, на тех, кто дикой ревностью простужен, на тех, кто без ума в себя влюблен. Не тратьте слов своих на тех, кто их не слышит, на мелочь недоступную обид, на тех, кто рядом с вами ровно дышит, чье сердце вашей болью не болит. Не тратьте жизнь свою, она не бесконечна. Храните каждый вздох, момент и час, ведь в этом мире, пусть не безупречно, есть тот, кто молит небо лишь о вас. С праздником! Встретились две подруги и говорят: помнишь, как мы были молодыми, красивыми, особенно я. А сейчас мы старые, некрасивые, особенно ты. Девочки, всех с 8 мартом счастья, здоров'я і благополуччя. Кожна жінка особлива, неповторна, ніжна, проте і сильна та відповідальна. І тому цього дня прекрасна стать отримувала почесні грамоти від Одеської обласної державної адміністрації за сумлінне відношення до праці, високий професіоналізм та активну життєву позицію. Приймали почесні грамоти чарівні жінки і від Одеської обласної ради. Почесними грамотами Балтської міської ради та всієї об'єднаної територіальної громади були нагороджені мужні, сильні, талановиті, майстри своєї справи в різних галузях життя, чарівні жінки. Грамотами Балтської районної ради за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до обраної професії та з нагоди свята 8 березня були нагороджені представниці прекрасної половини людства. На завершення зустрічі, під час якої кожен її учасник шукав нові форми і формати спілкування, Балтський міський голова Сергій Мазур висловив своє особисте бачення розвитку подальшої співпраці кожного окремо і всіх разом. Неважливо, хто ми по фаху, неважливо, чим ми займаємося, ми шукаємо різні форми для того, щоб сідати десь публічно, а в більшості випадків це завжди не публічно, сідати, говорити і об'єднувати групи. Є багато чого, того, на що потрібно прикладати зусилля всіх. Нас як представників влади, вас як представників тої або іншої галузі, ваші трудові колективи, що є саме головне. Щоб потім, коли пройде якийсь час, можна говорити, що до мене по-другому відносяться там, тому що це не якесь там виконання доручення або що там. Просто систему треба міняти. Систему цю нам треба починати міняти від самих маленьких, які є в дитячому садку, до нас самих, тому що життя йде, воно вносить свої корективи. Сьогодні ми одні, а 5 років назад ми були зовсім іншими, які будемо завтра, буде залежати від нас. Але всі ми вчилися, і навіть в школі ми розуміли, що ми змінюємося завдяки тому соціуму і тої середі, в якої ми проводимо більше всього часу. І сьогодні у всіх, а у вашій особі це маленька кількість людей, хто сьогодні має всі можливості для того, щоб ми самі міняли
ті умови життя, в яких ми живемо. Не з точки зору інфраструктури, а з точки зору ось тої людяності, комунікації, атмосфери в колективах, атмосфери і під час роботи, і під час святкування. Велике вам спасибі всім за те, що ви робите, за те, що ви є. Дійсно, хочу побажати міцного здоров'я, сімейної гармонії, добра, затишка, благополуччя. І щоб ви були щасливі, щоб були щасливі ваші сім'ї, ваші діти, внуки, правнуки, в кого є. І щоб Господь Бог оберігав і вас, і ваші родини, ваших близьких і ваших друзів. І з наступаючим, таким, знаєте, головним святом року – це свято вшанування жінки, вшанування мами і вшанування любові, кохання, добра і затишку, яке особлює кожна людина жіночої статі. З наступаючим всіх свят! Я думаю, якщо ми звідси, з нашого маленького населеного пункту, з нашого кабінету, з нашої роботи почнемо щось змінювати, прислухатися один до одного, то я думаю, на це вийде. А привітання хочу побажати вам жіночого щастя, багато-багато, поваги від нас, чоловіків, багато-багато. І щоб ви завжди були такі усміхнені і наше життя приносило нам тільки радість. Дякую. Знаєте, сьогодні Тетяна Олександровна напомнила нам всім, що жизнь одна. И, знаете, смотря по сторонам, понимаю, что жизнь одна, а у нас ее помаленьку крадут. Крадут негативными новостями по телевидению, крадут какими-то непонятными разборками. И в том числе прекрасный день, международный праздник 8 марта. И даже вокруг этого праздника умудряются устраивать какие-то проблемы, склоки и втягивать все это дело в политику. Мне хочется пожелать нам всем, чтобы мы все-таки не забывали о том, что мы живем в обществе, мы живем друг для друга, и мы должны поменьше отвлекаться на все эти глупости, мы должны встречаться. Я надеюсь, что мы в следующем году встретимся по этому же поводу. Вот. Хочется пожелать нам всем взаимного уважения, любви, дома, мира, порядка, взаимопонимания.